Невдалі втечі на Буковині вкотре викрили військовозобов'язаних чоловіків, які намагались перетнути кордон поблизу українсько-румунського рубежу. Правоохоронці зупинили автівку, в якій перебували четверо осіб призовного віку з документами. Троє з них виявились місцевими, які планували за винагороду переправити мешканця Новодністровська за кордон. Окрім цього, прикордонники відділів Кельменці, Шибени, Красногільськ та Селятин в 11 випадках випадках затримали 14 правопорушників, які мали на меті втекти з України до ЄС.